початку року в Дніпрі борються із малими архітектурними формами. За цей час багато незаконних кіосків потрапили під гарячу руку Дніпровської міськради. За місяць, кажуть, прибирають близько сотні. Наразі ж до чорного списку потрапили 300 так званих наливайок. За попередньою інформацією, всі вони не мають ліцензії на продаж алкоголю. Для цього заведення должно иметь лицензию на торговлю алкоголем, опять же с лицензионным, б иметь лицензию на розлив алкоголя, которая выдается при соблюдении ряда условий. Площадь торгового зала не ниже 20 квадратных метров, наличие в этом торговом зале условий, которые